Доброго вечора, як завжди у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. В студії Наталя Якобсон, і я розповім про події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Допомога, яку складно переоцінити. Волонтери благодійного проєкту «Хвиля добра» передали на фронт броньований КАМАЗ. Непереможні. На Миколаївщині стартувала спартакіада серед людей з особливими потребами. Миколаївських школярів на гарне навчання у новому навчальному році благословив владика Володимир. Далі про ці та інші події більш докладно. Понад 50 одиниць військової техніки за 2,5 роки відремонтували волонтери всеукраїнського благодійного проєкту «Хвиля добра». А сьогодні представникам роти спеціального призначення «Миколаїв» вони передали броньований КАМАЗ. Цей автомобіль в 2014 році передали тоді ще батальйони «Миколаїв». За допомогою волонтерів провели апгрейд КАМАЗу, додали броні і відправили до зони проведення антитерористичної операції. Як і будь-яка техніка, яка активно експлуатується, тим більше в боях, цей автомобіль вже потрапляв в руки волонтерів для ремонту. Цього разу військові вчасно звернули увагу на негаразди, довелось відновлювати коробку передач, трансмісію та електрику. Вартість робіт – близько 25 тисяч. Это небольшая сумма средств, и она такова, потому что, как я уже сказал, военные своевременно отреагировали на неисправности машины. Если, а часто в боевых условиях это приходится делать, такая реакция не своевременно, то стоимость восстановления автомобиля обычно превышает 100 тысяч. Командир взводу роти спеціального призначення Миколаїв Андрій Маркулов каже, що цей КАМАЗ неодноразово допомагав хлопцям в роботі там, на Сході. Його броня зберегла десятки життів. Транспортировка людей, да, совершенно верно. Она усилена стальными листами, ну, то есть защищена от попадания пуль, осколков. Поэтому очень важна для перевозки личного состава. Машина старая, вы понимаете, сейчас же ничего нового нету. Машины ломаются, они старые. Я же говорю, с 2014 года эта машина выручала нас практически без поломок. Сейчас немножко были проблемы. Надо было поремонтировать. Люди помогли, спасибо им. Поки на території України триває війна, роботу волонтерів з «Хвилі добра» вистачатиме. Днями відправляли на схід техніку для морської піхоти. Незабаром і цей КАМАЗ виконуватиме завдання в зоні АТО. У хлопців чергова ротація. Марія Савицька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Я підтримую Муравського. В інтернет-мережі набуває розголосу флешмоб, де небайдужі українці підтримують військового фотографа. В чому саме? Далі в сюжеті. Дмитро Муравський, військовий фотограф, працював у Міністерстві оборони. Зовсім нещодавно його фото з зони проведення антитерористичної операції буквально підірвали інтернет-мережу. Фото бою, шпиталю, людей та просто будні війни на сході України. Але за популярністю прийшло й обурення колег Дмитра, мовляв, фото постановчі. Українські фотожурналісти просять автора підтвердити правдивість або спростувати його документальні фотографії, на яких зафіксовані кадри бою. Бойових дій в зоні АТО. Про це йдеться у спільній заяві фотографів. Подібну петицію підписали безліч відомих фотографів не тільки України. І у зв'язку із ситуацією на днях міністр оборони України Степан Полторак прийняв рішення звільнити Дмитра Муравського з посади радника міністра оборони на громадських засадах. Зараз в інтернет-мережі шириться запис з хештегом «Я підтримую Муравського», де люди постять фотороботи військкора. Зазначимо, що Дмитро Муравський досить тривалий час за особисту ініціативу як волонтер та фотограф працював у зоні проведення АТО та на полігонах під час навчань. Ним було безкоштовно передано Міністерству оборони України фотобанк, який використовувався для популяризації служби у Збройних силах, а не як світлини реальних бойових дій. Також Дмитро Муравський запропонував міністру оборони України створити інформаційно-координаційний центр, до роботи у якому планувалося залучити на волонтерських засадах фотографів, відеооператорів, художників, режисерів та сценаристів з метою надання їм можливості створювати якісний контент про Збройні сили. Жодного постановочного фото у Дмитра з зони проведення АТО немає. Фотограф коментує всю ситуацію у себе на сторінці у Фейсбуці, детально та пошагово. Бажаючі можуть ознайомитись та за бажанням долучитись до флешмобу. У Миколаєві закінчився розгляд справи екс-заступника губернатора Миколаївської області Миколи Романчука, якого звинувачують в отриманні хабара. Яке рішення винесла суддівська колегія, дивіться далі.
У понеділок суд розглянув усі подання захисту і відхилив їх усі. Центральний суд Миколаєва прийняв справу Романчука до розгляду, назначивши перший розгляд звинувачення по суті на 2 вересня о 10 ранку. Як відомо, Романчука підозрюють в отриманні хабара в 92 тисячі доларів. Його головним адвокатом є Сергій Гребенюк, переможець в конкурсі на членство в громадську раду при НАБУ, куди передадуть справу Романчука. 8 червня йому вже обрали запобіжний захід у вигляді утримання під вартою строком на 60 діб з правом внесення застави в розмірі 5 мільйонів 512 тисяч гривень. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. У грудні минулого року в Арбузинці скоєно розбійний напад на директора дослідницького підприємства «Агрономія» Сергія Чмиря. Тоді о 9-й до офісного приміщення ввірвалися 5 невідомих осіб та, погрожуючи зброєю, намагалися вивести керівника на вулицю. Служба охорони затримала 2 нападників, іншим вдалося втекти. Нині тривають судові засідання. Подробиці далі в сюжеті. Сергій Чмири досі з острахом згадує ті грудневі події. Під час наради прямо у кабінет увійшли незнайомці у форменому одязі з нашивками МВС та представились співробітниками поліції. Обличчя були під балаклавами, при цьому погрожували зброєю. На питання показати посвідчення та відповідні документи відмовчувались. Свідченням свідків було всього 7 нападників. 5 нападників зараз розгулюють на свободі, їх міліція не затримала. 2 нападників, один з них знаходиться в СІЗО, другий відпущений під домашній арешт. Сам потерпілий неодноразово звертався до правоохоронних органів. Раніше вже були прецеденти, намагались підпалити будинок та пограбували автівку. Нині Братський районний суд розглядає справу щодо 2 нападників на агрофірму. Останні засідання ледь не зірвали активісти, які заблокували роботу суду. Всі ці події, які відбуваються і відбулися минулого засідання суду, я розглядаю як безпосередній тиск на суд і, власне кажучи, на мене як потерпілого, на прокуратуру в тому числі. І такі провокативні заяви, коли говорять, що я там сепаратист, люди, які знають мене близько, і моя політична сила, якій я є присутній, треба просто посміятися з таких заяв, які роблять деякі свободівці. І вже завтра у Братському відбудеться чергове судове засідання. Справа щодо розбійного нападу на директора дослідного підприємства «Агрономія» Сергія Чмиря триває. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській області тривають конкурси на заміщення вакантних керівних посад державних службовців. Цього разу громадськість познайомилась із презентаціями директорів школи-інтернату та пансіонату. Наталія Луцик – претендент конкурсного відбору на посаду директора Новопетрівської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату Снігурівського району. Тут вона працює вже багато років. Починала з виховательки, зараз вона директор навчального закладу. Вважає, що діти та школа – це справа всього її життя. Хоча спочатку думала, що надовго тут не затримається. Коли прийшла тільки на роботу, знаєте, коли почули діагноз наших дітей, що це спеціальна освіта, було якісь такі хвилювання і все, думала, що все-таки працюю декілька років і залишу цю посаду. А потім, наскільки зрозуміла, що це самі найкращі діти, які є, і незалежно від того, з якими вони вадами. Пані директор має наміри і надалі розвивати свою рідну школу-інтернат. Має ще багато планів та задумів. Другим претендентом, який представив себе, але вже на іншу посаду, був Богдан Коренецький. Він бажає очолити Миколаївський геріатричний пансіонат. Тут він з 2009 року працював на посаді виконуючого обов'язки директора. В даний час у закладі проживають 90-літніх людей. Але пансіонат може вмістити близько 150 мешканців. Я можу своїм опитом роботи немного украсити територію, немного вложити свої знання, для того, щоб тим же улучшити проживання наших підопічних. Це старенькі люди, це люди, яким треба індивідуальний підход до кожного. От 90 чоловік, це 90 мнений, це 90 характер. З кожним треба говорити, з кожним десь щось посоветувати, щось підказати. Тому це для мене робота вознаграждення.
Це був лише перший етап – презентація себе та своєї майбутньої діяльності. Надалі з претендентами відбудеться співбесіди і комісія рекомендуватиме переможця тимчасово виконуючими обов'язки голови облдержадміністрації. І тоді саме він вирішить призначати чи ні нових директорів. Кожен з цих людей на сьогодні виконує функції директора чи виконуючого директора даного закладу. І дійсно ними було зроблено багато чого для того, щоб розвивався заклад, для того, щоб підопічні були облаштовані всіма необхідними і речами, і духовно розвивалися. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А в Первомайському районі для сільгосптоваровиробників відбувся День поля. Це практичний семінар на демонстраційних полях підприємства «Зелені кошари». На розгляд гостей були представлені кращі гібриди зернових та олійних культур. Демонстраційні поля – це експериментальні земельні ділянки, на яких в однакових умовах вирощують культури вітчизняної та іноземної селекції. Подібні практичні семінари – пізнавальні та корисні для агрономів і виробників сільгосптоварів. На даному демонстраційному полі представлено 200 гібридів соняшника, кукурудзи, зернових тощо. Загальна площа експериментального полігону – 6 гектарів. Крім того, тут через 200 метрів є полігон по іспитанню подсолнухів, повністю всіх подсолнухів, які сіються на Україні, по урожайності. Ми українські виробники, половину цих, що я вам зараз представлю, це теж українські, тобто це вже наші, садок України, гібриди. Чимала частка полігону засіяна гібридами агрофірми «Сади України». Вони найкраще адаптовані до кліматичних умов цього регіону України. Ми працюємо з садами України десь з 94-го року. Ми працюємо до сьогоднішнього дня. На сьогодні ми сіємо насінням садів України практично 70% полей подсолнуха їхніми гібридами і практично 50% кукурудзи гібриди садів України. Гібриди агрофірми «Сади України» є достойними лідерами по врожайності у нашому регіоні та користуються чималим попитом серед сільгосптоваровиробників. З садами України я працюю вже літ, десь 10, може, чуть більше. Ну, поки все устраює. Десь з 2003 року фірма нас чим радує? Це відношення ціни і качества сімян, тому що це один із головних мотивів. Крім того, фірма росте, вона розвивається, нові гібриди внедрають, ну і вирішує текущі проблеми, які виникають при вирощуванні цих гібридів. Фахівці агрофірми «Сади України» проводять селекційні роботи щодо створення нових гібридних комбінацій соняшника. Із 2014 року Державний реєстр сортів рослин України зареєстрував 9 високопродуктивних гібридів соняшника компанії. В зв'язку з тим, що не соблюдається сівооборот, наблюдаються заболівання, наблюдається рост такого рослини-паразита, як заразиха. І наші спеціалісти розробили устойчивість, повищену устойчивість цих гібридів к заболіванням і устойчивість семи расам заразихи. Тому ці рослини, ці семена користуються повищеним спросом наших клієнтів Миколаївської області і по всій Україні. Агрофірма «Сади України» 27 років успішно працює на ринку України. Застосовує передові агротехнічні методи. Сміливо впроваджує виробництво, наукові розробки та досягнення. Денис Костенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники витягли з-під завалів літню жінку. Надзвичайна подія сталася на території дачного товариства «Сади номер 3» в Заводському районі Миколаєва. 28 серпня о 8 годині ранку на лінію 101 надійшов дзвінок із повідомленням про те, що в приватному будинку стався обвал покрівлі та під завалом опинилася господарка у селі. За вказаною адресою негайно виїхали співробітники аварійно-рятувального відділення 19-ї державної пожежно-рятувальної частини, а також 10-й взвод державного воєнізованого гірничо-рятувального загону ДСНС України та чергова зміна оперативно-координаційного центру. Вже на місці події співробітники служби порятунку встановили, що
стався вал фанерної стелі з утеплювачем на ліжко, в якому знаходилась господарка будинку. Жінка 1949 року народження. Рятувальники деблокували постраждалу та передали співробітникам швидкої допомоги. Первинний медичний огляд показав, що суттєвих травм у літньої жінки немає. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. На території дитячого табору «Дельфін» в селі Мала Корениха стартувала спартакіада серед осіб з інвалідністю. Основна мета заходу – залучення людей з обмеженими можливостями до регулярних занять фізичною культурою та спортом, а також зміцнення дружніх зв'язків між людьми з інвалідністю. Це вже сьома спартакіада серед людей з особливими потребами в Миколаївській області. Для участі в ній зареєструвалося близько 100 людей. З кожним роком кількість учасників стрімко збільшується. В цьому році запрошували ми всі команди із міст і районів області, 27 у нас організацій, а також запрошували команди у товариства глухих, УТОГА, УТОСа, клуб «Вікторії». Приглашена вся Миколаївська область, буде тут представлена. Види спорту, для любителей, и для любителей физкультуры, для любителей общения, отдыха активного. До програми змагань увійшли дартс, городки, кеглі, баскетбол, боча та кульова стрільба. До речі, змагання з кеглі та кульової стрільби проводяться вперше. Буду участвувати в трьох видах спорту. Це кульова стрільба, дартс і кеглі. Ожидаю победы, конечно. Во-первых, общение и прочее. Отдых активный – это прежде всего. Та позитивна динаміка спостерігається не лише з боку організаторів. В цьому році більше є учасників, є інвалідів-візочників. Це приємно, тому що ці люди знаходяться більш незахищені. Обласна рада в моїй особі, в особі депутатського корпусу приділяє увагу підтримки інвалідів. Є програма «Безбар'єрна Миколаївщина», вона діє, це програма обласного рівня і фінансуються в тому числі такі заходи з обласного бюджету. Я думаю, що дякую тим, хто підтримує цю організацію, обласна організація інвалідів на чолі з Руденко, і наш соцзахист, і департамент спорту, який сьогодні є співорганізатором цього заходу. Переможці обласної спартакіади поїдуть на всеукраїнську спартакіаду, яка відбудеться з 8 по 12 вересня в селі Затока Одеської області. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У велике 12-те свято Успіння Пресвятої Богородиці в храмі Касперівської ікони Божої Матері відбулось благословіння першачків на навчання. Церемонію провів владика Володимир. Церемонія благословіння відбувається щороку в останню неділю тижня. До храму своїх дітей на церемонію приводять прихожани. Освячення цих дітей для того, щоб було здоров'я, щоб Бог давав навчання. Пресвята Богородиця оберігала їх цілий рік. Ну і бажано, бачите, щоб приводили більше до храму, до Бога, до святого місця дітей, щоб вони мали, знали, що є тато, мама і Господь між нами, для того, щоб знали, як себе вести в житті. Найважливішою ця церемонія є для дітей, котрі у вересні вперше переступлять поріг школи. Серед них і Ярослава, яка з нетерпінням чекає на свято першого дзвоника. Ну, як би служба, і потім нам дадуть там подарочки, і ми, посвятились уже в храм. Ну, не в храм, а в школу. Как бы Бог нас всегда будет хранить, поддерживать нас, как бы так. Юрій привів для благословіння молодшого синочка. Чоловік каже, що є прихожанином храму Касперівської ікони Божої Матері більше 10 років і вважає за потрібне залучати до церкви дітей. Мій хлопчик старший тут служив, йому вже 20 років. Зараз навчається в університеті, тепер менше водимо, може він десь служити, то не помішає. Приснись, Вікторія. Вікачка, вірш.
Хай Бог благословить Вікторію, цілуй хрест і забирай до дорогу. На церемонію запросили дітей-переселенців з окупованих територій України, а також тих, чиї батьки загинули в зоні проведення антитерористичної операції. Всі вони, окрім благословіння, отримали подарунки, які знадобляться в ході навчального процесу. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Острів Хортиця, колиска запорізького козацтва на Дніпрі, духовна скарбничка українського народу. Саме сюди, на острів, з'їхалися козацькі громади з різних куточків України для того, щоб повідати молодому поколінню історію своїх предків. До Запоріжжя відправились і наші кореспонденти. Загадковий острів Хортиця – один з найцікавіших історичних місць України. Зараз його розвиток пов'язаний з туризмом, поліпшується інфраструктура цього острова. У 2007 році острів Хортиця виборов статус одного з 7 чудес України. З початку 16 століття Хортиця стає колискою Запорізької Січі. Саме тут з'явилося перше козацтво, а місце в ті часи називали Запоріжжям. Згодом, за часів розквіту Козацької Республіки, острів став її центром, свого роду – столицею. Головною історичною пам'яткою Хортиці є Запорізька Січ. Мабуть, сама атмосфера передає силу та дух козацтва. Хоча сліди козацького міста-фортеці не збереглися до наших днів, на його місці відтворений історико-культурний комплекс «Запорізька Січ», що дає уявлення про те, яким було козацьке поселення за часів його існування. Макет Січі розроблено за історичними документами та за участі вчених-істориків. Я побувала в церкві, там все ніби виглядає, ніби воно з цього часу залишилося, коли було побудоване. Вражень у всіх багато і всіх вони позитивні. Туристи можуть на власні очі побачити і відвідати житло запоріжців та кошового отамана, господарські будівлі, курінь, церкву та інше. Відвідування комплексу дозволяє відтворити цілісний образ козацького поселення. Я перший раз у цьому музеї, я хочу відзначити те, що мені дуже сподобалося арсенал, наприклад, як артилерія. Було дуже багато пошуку, а я побачив 5 чи 6 там було стволів в одному місці. На острові Хортиця археологи реконструювали стародавнє святилище, знайдене в ході розкопок у 2013 році. Культова споруда, що датується епохою бронзи, являє собою 2 коло з каменів. При цьому одне скелець знаходиться всередині іншого. Зараз ми маємо унікальну можливість спостерігати за старовинним обрядом, коли рідновір прославляє землю українську. Будьте здоровими, будьте щасливими! Завдяки проведеній роботі археологи відновили святилище в тому вигляді, в якому воно було знайдено. І перенесено на поверхню, щоб всі бажаючі могли побачити унікальну знахідку і в буквальному сенсі доторкнутися до старовини. Наш народ свято збереже свої звичаї і з покоління в покоління їх передає. І тепер, що все збереглося, що створив наш народ, ми використовуємо в своєму обряді діяння. Вважається, що Запоріжжя – колиска українського козацтва. Ми з вами всі нащадки козаків, але так історично склалося, що ми забули про це. І нам не треба вчитися козацьким мистецтвам, нам треба згадати. Вже не вперше козацькі громади разом із дітьми відвідують історичні місця та пам'ятки. Та вони на цьому не зупиняються, бо виховання дітей в козацьких сім'ях – понад усе. Віолета Ротюнян, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Театральна хода соборною, веселі пісні і танці, а також грандіозний 4-годинний концерт в обласному палаці культури. Саме так завершився перший всеукраїнський фестиваль творчості ромів, який відбувся цими вихідними в Миколаєві.
Жахтога роми вміють веселитися і танцювати. Саме це вони продемонстрували у ході дводенного фестивалю, що вперше відбувся в Миколаєві. Захід зібрав понад 60 представників ромського товариства з різних куточків України. Ми дуже раді, що нас пригласили на цей фестиваль, і ми маємо велику честь виступити тут. Я думаю, що все буде добре. Ми немного хвилюємося, переживаємо, але я думаю, ми зробимо на всі 100%. Звичайно, свято б не відбулося без підтримки друзів колективу «Терні Роми», які виступили організаторами та ініціаторами фестивалю. З ромським декором допоміг обласний театр «Ляльок». Акторів та музикантів пов'язує давня дружба. Тогда было очень много цыган молодых, которых он собрал и сделал подвиг. Они вместо того, чтобы хулиганить или где-то что-то воровать, он их привлек, и они все музыкальные, они все танцевальные, прекрасные ребята. Я очень рад, что в нашем городе появился такой праздник, фестиваль. Я не знаю, сейчас это очень сложно финансово. Будет ли это иметь какое-то продолжение, я не знаю. Ну, я думаю, что у Юрковского получится. Серед давніх друзів у натовпі прихильників творчості ромів помічаємо і Олександра Топчого. Завдяки цьому журналісту і нашому колезі 40 років тому колектив, який тоді ще мав назву «Бахтале», став відомий на всю область, виступивши у програмі «Ровесник» на телеканалі «Миколаїв». Час не змінює цей ансамбль. Змінилися його учасники, змінилися часи, але те, що Володимир Юрковський зміг зберегти навіть всі важкі часи, зберегти отой дух, дух вільності, дух пісні, дух оптимізму. Він сьогодні присутній. Фінальна програма заходу тривала більше 4 годин. Та навіть за цей час не вдалося побачити і почути все, що хотіли дати публіці артисти. Тож сподіваються на продовження фестивалю вже наступного року. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли сьогодні вам повідати. Наша інформаційна служба продовжить свою роботу вже завтра зранку о 8:00. Чекайте на перший блок новин. Я бажаю вам гарного вечора, приємного настрою та позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!